Настав час підводити інформаційну резку першого зимового дня. В студії для вас працює Євгеній Пасічник. Сьогодні впродовж випуску розповім вам про наступні події. Правники і працівники фіскальної служби обговорили важливі питання. Екологічний форум, Поляна Еко-2017, правила дорожнього руху, нововведення не за горами. В Мукачеві понад півроку не працює ліфт і нікому до цього діла нема. Почути учасників бойових дій, шляхи вирішення проблем. Розумне місто. У Хусті встановлять нові сучасні лавиці. Глава держави Петро Порошенко заявив про намір в найближчий час провести в Україні референдум щодо вступу до НАТО та членства в Євросоюзі. Про це він розповів під час виступу до Дня працівників прокуратури. Президент зазначив, що зараз є всі підстави вважати, що найгірше позаду. В Україні подолана економічна криза, знята гострота болючих питань, а нова армія успішно боронить країну від зазіхань російського агресора. Ну і далі інформація про ще одну подію, яку я та мої колеги не могли залишити поза увагою у випуску 1 грудня. Сьогодні, 1 грудня, в рамках робочого візиту на Закарпаття, міністр закордонних справ України Павло Клімкін побував на українсько-угорському кордоні, в тому числі і на ділянках, які були незаконно передані у приватну власність. Переконавшись в надійності охорони державного кордону, посадовець висловив неприпустимість того, що землі оборонного значення були незаконно передані у приватну власність. Крім того, Павло Клімкін наголосив, що він задоволений організацією служби співробітниками Держприкордонслужби та зазначив, що ініціюватиме забезпечення прикордонників новітніми технічними приладами для охорони державного кордону. Після огляду зеленої ділянки кордону міністр ознайомився з роботою охоронців рубежу у пункті пропуску Лужанка, наголосивши на необхідності розбудови та удосконалення інфраструктури на кордонах із нашими європейськими партнерами. Детальніше про це ми розкажемо вже в наступних випусках новин. Аудитори Закарпаття попередили порушення у сфері закупівель на понад мільярд гривень. Протягом січня-листопада фахівці розглянули 34 звернення з питань можливих порушень. Проаналізували 63 ризиковані закупівлі на загальну суму понад 2 мільярди гривень. За результатами роботи попереджено використання коштів з порушенням законодавства при проведенні 19 процедур. Відповідно до направлених аудиторами рекомендацій про усунення виявлених недоліків, замовники відмінили 14 процедур закупівель. На очікувану вартість – понад мільярд гривень. Також розірвано 5 договорів на очікувану вартість – понад 3 мільйони гривень. В Ужгороді за круглим столом правники разом з працівниками Державної фіскальної служби обговорювали питання взаємодії податків та бізнесу. Мова йшла і про етапи реформ. Зі слів працівників ДФС, в подальшому зміни будуть тільки на краще, що полегшить роботу бізнесу в плані сплати податків та подачі звітності. Про перспективи і шлях до розвитку далі в сюжеті. Ріст економіки в державі та удосконалення податкового законодавства, зокрема, сприяють розвитку бізнесу в країні. Це довело запровадження адміністрування податку на додану вартість та його автоматичне відшкодування, запевняють юристи. При цьому ще залишаються пункти, які необхідно впроваджувати надалі. Кроки позитивні робиться, але виникла на сьогоднішній день проблема з блокуванням реєстрації податкових накладних, яка дуже турбує всіх платників податків, і її потрібно вирішувати якнайскоріше, інакше, ніж на законодавчому рівні її не вирішиш. А чергові зміни вже не за горами, оскільки перший етап імплементації податкової реформи вже позаду. З 1 січня розпочнеться другий етап нововведень, одним з яких буде скорочення кількості обласних територіальних головних управлінь. Таким чином, головний офіс буде тільки в Києві. В областях натомість буде створено по одному міжрегіональному структурному підрозділі. До того ж, з початку 2018 року адміністрування сплати податків та подачу звітності можна буде здійснювати в режимі онлайн. Всю інформацію щодо його облікової справи він отримує в цьому електронному сервісі. Тобто платнику не потрібно буде звертатися безпосередньо до підрозділів. Він зможе на всі більшість питань, які його турбують, може розібратися в цьому електронному сервісі. З одного боку, це економить час та дозволяє уникнути черг та свого роду корупції. З іншого, потребує фахових кадрів та технічного забезпечення. Ці кроки мають бути дуже виважені. Тому що впровадження електронного урядування – це додатковий матеріальний тягар на бізнес, це новітні вимоги до фахівців, які будуть користуватися. Тому має бути послідовний процес впровадження електронного сервісу.
Під час впровадження податкової реформи будуть створені спеціальні функціональні групи. Вони ж і будуть супроводжувати процес адміністрування. Це є реєстрацію та подачу звітності і контрольно-перевірочні операції і стягнення самих податків. На Свалявщині цими днями пройшов екологічний форум «Поляна Еко-2017». Висвітлення проблем забруднення навколишнього середовища та найголовніше – шляхи їхнього вирішення стали ключовими питаннями зустрічі. Ні для кого не таємниця, що задля розв'язання екологічних труднощів необхідно чимало зусиль і, звичайно ж, коштів. Детальніше про хід засідання розкаже Яна Шаршун. У 2000 році в Європейському Союзі було прийнято водну рамкову директиву, головною екологічною метою якої є запобігання погіршенню стану всіх поверхневих та підземних водних тіл. Україна у 2002 році ратифікувала конвенцію щодо захисту річки Дунай. Проте проведений аналіз стану басейну річки Тиса, найдовшої притоки Дунаю, що протікає на території Закарпаття, визначив чимало водогосподарських проблем та негативних факторів впливу: забруднення органічними речовинами та небезпечними важкими металами, засмічення русел та берегів побутовими відходами, гідроморфологічні зміни та вселення чужорідних видів риб, рослин та тварин. Ні для кого не секрет, що при найменшому піднятті рівня води у закарпатських водоймах тони сміття вирушають у Європу. Частину екологічних проблем ми створюємо тут. Спокійно сплавляємо її, коли сплавляли її наші бокораші, в Європу. Не менша проблема із очисними спорудами та водостічними каналізаціями. Практично по всій території Закарпаття ці системи не в кращому стані. І аналізуючи сучасний екологічний статус поверхневих водних тіл та заходи, що реалізуються або заплановані в обласних та районних програмах, і враховуючи їхнє систематичне недофінансування, покращень найближчим часом очікувати не варто. Частина голів бачить, що відсутнє фінансування, опускаються руки, знайти кошти проблематично. Гроші взагалі які бувають? Бувають наші власні, які ми отримуємо в вигляді податків. Буває субвенція із районного обласного бюджету, яка може бути дана або не дана по певних причинах. Ну і механізм, який запровадила наша держава, Державний фонд регіонального розвитку. Правда, чомусь вони поділили ті кошти на два бюджети. Один бюджет, який йде на органи місцевого самоврядування, один бюджет, який йде на інфраструктурні проекти, які будуть запропоновані депутатам Верховної Ради. Ось так і виходить, що внаслідок розпорошеності коштів та відсутності механізму їхньої консолідації чекати на покращення не доводиться. Хоча говорити про те, що у Верховній Раді зовсім не займаються екологічними проблемами краю, не варто. Уже минулого комітету ми проговорювали законопроект про сміттєпереробку, і я думаю, що найближчим часом цей законопроект буде в Верховній Раді відпрацьований таким чином, щоб ми, наша держава поміняла фокус погляду на сміттєпереробку взагалі, тому що не велося належної роботи в державі, але, ще раз повторюю, найближчим часом цей законопроект пройде комітет і буде в Верховній Раді. Проте ініціативу з покращення екологічної ситуації вирішили вести на місцях, тому і створили екоасоціацію «Закарпаття за чисте довкілля» та долучитися до програми збереження екосистеми долини річки Тиса на прикордонній території України, Угорщини, Румунії та Словаччини. Головою асоціації обрали голову Полянської об'єднаної територіальної громади Івана Дрогобецького. Планують, що програма охопить не менше 5% населення області. Ті населені пункти, які вже зараз працюють над цією темою, це 5% населення Закарпатської області. Ви бачите, що це Поляна, Великий Березний, Буштино, Перечин, Сторожниця, Іршава, Воловець, Міжгір'я. Ефект по очистці Тиси, кажуть експерти, взагалі має бути більший, ніж територія, яку охоплює програма, а саме складе біля 7%. Якість води у місці витоку каналізаційно-очисних споруд мають покращити на 30%. Також у планах довести до прийнятного результату місць та водойм для купання. Звернуть увагу також і на екологізацію технологій виробництва, а також реконструкції та зведенню нових водоочисних споруд в Поляні, Великому Березному, Буштині, Перечині, Іршаві, Воловці, Міжгір'ї та Сторожниці. Ця проекту передбачена до 2021 року, а основним джерелом фінансування є кошти міжнародних фінансових організацій, кошти бюджету, кошти з податків за забруднення природного середовища, місцевий бюджет та інші джерела фінансування не заборонені законодавством.
30 листопада близько 12 години до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Миру в Мукачеві. Правоохоронці з'ясували, що водій автомобіля ВАЗ-2170, рухаючись в напрямку центральної частини міста, причепом здійснив наїзд на жінку-пішохода, яка переходила проїжджу частину. За кермом машини перебував 58-річний мешканець Мукачівського району. В результаті зіткнення жінка отримала травми та забої. З місця автопригоди потерпілу машиною швидкої медичної допомоги доставили до лікарні. Як повідомляють слідчі, поліція відкрила кримінальне провадження за частиною першою статті 286 Кримінального кодексу України. В справі триває розслідування. Кабінет міністрів України пропонує обмежити швидкість руху транспортних засобів у населених пунктах до 50 км за годину. Відповідний законопроект нещодавно був схвалений урядом. Зменшивши швидкість, сподіваються скоротити кількість ДТП на дорогах, зокрема за участю пішоходів. Чи дасть таке нововведення результат і кількість ДТП дійсно стане меншою, з'ясовував Андрій Білканич. Кабінет міністрів України пропонує внести зміни у правила дорожнього руху, зокрема в частині допустимої швидкості транспортних засобів в населених пунктах, зменшивши її з 60 км за годину до 50. В такий спосіб урядовці сподіваються зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод. Як зазначив міністр внутрішніх справ, сьогодні при 60 км на годину зупинний шлях автомобіля становить 55 метрів. І як наслідок – летальні випадки. Зі швидкістю 50 км цей відрізок шляху становитиме 40 метрів, що у свою чергу знизить ризики смертності на 20%. Як розповідають в управлінні патрульної поліції, перевищення швидкості є однією з головних причин виникнення ДТП. За звітний період від 1 січня по теперішній час на даний момент наш вже зареєстровано 1124 ДТП, з яких 213 – це ДТП з потерпілими. У тих ДТП з потерпілими, на жаль, 17 осіб, які були учасниками тих ДТП, загинули. Також 254 особи отримали різні ушкодження різного виду. На жаль, сьогодні зупинити водія, який перевищує допустиму швидкість, практично неможливо, кажуть патрульні. Це пов'язано із відсутністю необхідних технічних засобів, які б вимірювали швидкість руху автомобіля. Тож довести, що транспортний засіб перевищив швидкість, практично неможливо, а отже й немає підстав його зупинки, констатують в патрульній поліції. На даний момент у нас немає будь-якого пристрою для вимірювання швидкості сертифікованого. Така проблема. Чому? Тому що близько 19% ДТП саме з тої причини, що немає ніякої відповідальності. Відповідальність, якби вона є, в Кодексі України про адміністративні правопорушення вона визначена, але ми її задокументувати не можемо. Тому надіємося, що з січня наступного року будемо мати таку можливість і ефективно будемо мати змогу впливати на ДТП і убезпечити наших водіїв, наших всіх учасників дорожнього руху. Та навіть зменшення допустимої швидкості реальних результатів не дасть, кажуть як водії, так і пішоходи. Адже хто її порушував, той навіть зі змінами в правилах дорожнього руху продовжуватиме це робити. І в цій ситуації брати як приклад з Європи, де вже давно запроваджено швидкість 50 км за годину не потрібно. Там ці правила мають необхідне технічне забезпечення та відразу фіксуються. Я сам кажу шоферу, ви розумієте, обмежить до 50, буде більше машину, більше затору. Хто не додержувався правил і не буде ся додержуватися. Моя така думка, лічна моя. Я думаю, що все йде до того, тому що кількість машин в городі зростає. Будуть такі пробки, що вже будемо їхати не 50, а 20. Тобто воно само рішиться. Кількість машин і так в городі перевищена. Ситуація кардинально не зміниться, зовсім нічого не зміниться. Просто це буде ще один з приводів якось штрафувати, а у нас, дивіться, які дороги, що і так страшно і 50, і 60 їздити. А для гонщиків, які не мають ніяких поняття зеленого, понаганять машин, то це воно їм буде до лампочки, як і зараз. Зараз є обмеження 60, його одні люди принципово дотримуються, інші не дотримуються. Я думаю, що це нічого не змінить. От так, як в Європі зробили 50, то там скрізь кругом камери, радари, і це якось фіксується і контролюється. Та чи дадуть нововведення бажаний результат, українці матимуть нагоду дізнатися вже в наступному році. Саме з 1 січня 2018 року уряд має намір ввести зміни в правила дорожнього руху.
Понад 90% будівель та споруд не відповідають нормам доступності та не пристосовані до потреб осіб з інвалідністю. Про це розповів міністр соціальної політики Андрій Рева у зверненні з нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю, який відзначатимуть 3 грудня. За словами міністра, урядовці вносять зміни до трудового законодавства, за якими роботодавців мають стимулювати брати на роботу людей з інвалідністю, так, щоб вони мали альтернативні варіанти працювати на робочих місцях. Відповідна заява розміщена на сайті Мінсоцполітики. Ліфт у першому під'їзді 9-поверхівки на вулиці Ілони Зрінів Мукачеві вже майже півроку не працює. Куди тільки люди не зверталися. І до обслуговуючої організації, і до мера міста, і до редакції М-студіо. Та, як то кажуть, віз і нині там. Більше того, після виходу сюжету обіцяли мешканцям, що проблему вирішать. Подробиці розкаже Ірина Ковальчук. Вже майже півроку ліфт у під'їзді не працює. Обурюються жителі 9-поверхівки на вулиці Ілони Зріні, 113, у місті над Латорицею. В общем, ліфт не працює з 14 июня, його відключили у нас. Вот, мотивировали тем, что он сначала, что вроде как не платим за него, там какие-то должников вывесили, потом эти списки резко исчезли и сказали, что лифт у нас как будто бы аварийный, поэтому его отключили. Слушаешь по телевизору, что наш Балога 1,5 миллиона выделяет на саженцы на Пряшевскую, это техническая зона вообще, ну пускай выделит хоть 10 тысяч, пусть сделает людям лифт. Мы ходим, ну это просто невозможно. Уже и тахикардия, уже и, не знаю, это самое, аритмия сердечная. Мені шкода тих людей, що ходять на 9-й этаж. Вот старші, пожилі, хворі, немощні, всякі мусяться добирати. Я інвалід, опорник. Ползаю, як черепаха. Вот туда, наверх і вниз. Вот это ужасно, это ужас какой-то. Мало того, що ми не можемо ползати, ми не можемо ні мебель купити. Да, не піднять ніяк наверх це все. Люди кажуть, куди тільки не зверталися із проблемою за цей час, але ліфт і досі в аварійному стані. К меру наші ходили два рази к нему. Ліфтове хазяйство 200 раз там обращались. Вот у нас у соседа, у него целая папка этих документов. Мы в тот раз ее показывали, у него собрано все. Уже просто там собирать нечего, потому что собрано со всех инстанций. И у мэра были, ходили люди, и туда, и сюда. Ну, думали телевидением, как-то мы сдвинем точку эту. Но нам сказали, по Мукачево тут 11 лифтов стоит, а там на Росвиго вообще 1-5 лет стоит. Так что нам вообще это... На нас еще обиделись. Справді, сюжет був у ефірі 7 липня цього року. І тоді очільник УМГ Мукачівського міськвиконкому у телефонному режимі пообіцяв полагодити ліфт. Наразі проводиться заключення договорів на 11 ліфтів у нас, на проведення проєктно-кошторисної документації, і буде проведено капремонт в цьому році цих ліфтів, що теж попадає. Ми мусимо його дати на обстеження, як аварійне, заключення і на капремонт. Кошти у нас будуть, просто чисто документація зараз проробляється. Мешканці багатоповерхівки вказали адресу обслуговуючої організації. І ось знімальна група на вулиці Росвигівській, 7. На годиннику 14:45 у графіку роботи спеціалізованого ремонтно-будівельного управління «Закарпатліфт» вказано, у будні працює з 9 до 15 години. Та нікого не застали. Скористаємося телефоном сервісної служби з оголошення над ліфтом. Я механік. Я не можу відповідати, де моє дирекція і там бухгалтерство. Ви по якому питанню? Не працює ліфт на вулиці Ілони Зрін і 113, перший під'їзд. Перший під'їзд, так? Да. Значить, я вже знаю, що у вас там у вас проблеми. Там має бути капітальний ремонт. Я вже неодноразово казав, перезвоніть завтра в 5:31:14 з 9 годин, будь ласка. Аби розставити всі крапки над «і», спробували зв'язатися з Мукачівським відділенням РБУ «Закарпатліфт» за вказаним номером, та протягом дня лінія зайнята. Варто сподіватися, аварійний ліфт таки відремонтують. І не тільки на вулиці Ілони Зріні.
На Закарпаття з робочим візитом завітав радник заступника глави адміністрації президента України. Мета приїзду – зустріч з учасниками бойових дій та волонтерами, під час якої присутні мали нагоду розповісти про проблемні питання у сфері соціального захисту військовослужбовців та родин загиблих. Більше розкажуть мої колеги. Почути, що саме турбує закарпатських військових, учасників бойових дій на сході України, до обласного центру приїхала радник заступника глави адміністрації президента України Альона Вербицька. Приїзд на Закарпаття став восьмим візитом серед областей України, де радник апарату президента намагається зустрітись із учасниками бойових дій, волонтерами, громадськістю для обговорення болючих питань, пов'язаних із виконанням законів щодо соціальних гарантій для учасників АТО та членів їх сімей. Найчастіше це, звичайно, земельне питання, це житлове питання, це ті питання, які потребують досить великих ресурсів і коштів, і витрат. Тому все-таки це житло і це земля. Закарпаття не стало винятком серед інших областей. Здебільшого присутні ветерани АТО прийшли на зустріч для обговорення земельного питання. Так як із постановою Кабміну отримати земельну ділянку для ведення сільського господарства, учаснику бойових дій тепер стало набагато важче. Хоч зізнаються, і до цього її отримати було не так просто. Особисто в мене і хлопців є питання. Перше – це із Держгеокадастром, тому що нова постанова Кабінету міністрів від травня 2017 року, вона забороняє надання дозволів на розробку проєктної документації без учасникам АТО. Тобто тут якось треба вносити зміни, тому що хлопці не можуть скористатися своїм правом на отримання земельної ділянки під ведення особистого сільського господарства, під садівництво. Результатом зустрічі також стало анонсування створення координаційної ради з питань АТО, які будуть створені у всіх областях України. Її очільник, волонтер Власта Негря, каже, рада займатиметься вирішенням юридичних питань, з якими зустрічаються учасники бойових дій, а також наданням психологічної та реабілітаційної допомоги для військових та членів їх сімей. Координація руху буде по всьому Закарпаттю, але це на межі всієї України, тому що Альона Вербицька проїжджається по всій Україні, і координація руху буде запланована від низів, від сіл і до самого президента, до всієї верха, щоб був правильно скоординований рух по всій Україні. Після відвідин всіх областей радник заступника глави адміністрації президента України за результатами зустрічі підготує доповідь щодо почутих проблем для їх подальшого висвітлення та вирішення в адміністрації президента, уряді та Верховній Раді. Сама ж доповідь стосуватиметься як загальноукраїнської ситуації, так і кожного регіону, зокрема. Потяг Львів-Солотвино не відмінять. Згідно з новим графіком «Укрзалізниці», який вступить в дію вже 10 грудня, потяг курсуватиме і надалі. Відправлення із Солотвина щоденно о 17 годині 46 хвилин. Прибуття до Львова о 5:55. Відправлення зі Львова щоденно о 20:40. Прибуття до Солотвина о 9:08. Водночас із трьох київських потягів, котрі сполучали Закарпаття безпосередньо зі столицею та прибували туди у ранковий час, залишається тільки номер 81. Нагадаю, голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль ініціював звернення обласної ради про врахування потреби прибуття потягів із Закарпаття до столиці в ранкові години. Закарпатські митники перехопили 21 тонну горіхів на 40 тисяч євро. Йдеться про підробку документів та порушення митних правил. Вантажівку затримали на Закарпатті під час митного огляду. Вантаж мав би бути доставлений за адресою хорватського підприємства. Водночас митниками був виявлений рахунок, згідно з яким продавцем вказаного товару є іноземне офшорне підприємство. Покупцем також іноземне. А вартість товару вказана більшою в 3 рази, ніж зазначена в поданих документах. Зараз проводиться документування правопорушення. На Закарпатті невідомі, тікаючи від прикордонників, покинули на кордоні з Румунією майже 2000 пачок цигарок. Під час несення служби прикордонний наряд загону помітив, що поблизу кордону зупинився автомобіль. З нього вийшло двоє осіб з пакунками та почали бігти у бік річки Тиса, по якій проходить кордон з Румунією. Прикордонники розпочали переслідувати осіб, однак ті, зрозумівши, що їх викрито, покинули пакунки та вдалися до втечі. Сигарети доставлено до прикордонного підрозділу. Тривають пошуки причетних осіб. На Закарпатті насувається зима. Область накриє холодний циклон зі снігом. Із 1 по 10 грудня на Закарпатті очікується холодна, волога і хмарна погода з опадами. Найгірші умови в гірській частині. На більшості території області випаде сніг. Нічні температури повітря очікуються в межах від 1 тепла до 4 морозу, а денні – від 0 до 5 тепла. На дорогах гірської частини Закарпаття очікується ожеледиця, а на високогір'ї Карпат – ожеледь. Водіїв закликають бути уважними
вагомими та обережними. Сьогодні відзначається День боротьби зі СНІДом. Лише 70% людей із ВІЛ знають про свій позитивний статус. У 2016 році у світі померло близько мільйона людей від цієї хвороби. Про це свідчать дані, опубліковані на сайті Всесвітньої організації охорони здоров'я. За даними ВОЗ, найбільш поширена ВІЛ-інфекція серед груп ризику – споживачів ін'єкційних наркотиків, людей, які перебувають у місцях позбавлення волі. На сьогоднішній день ВІЛ забрав вже понад 35 мільйонів людських життів. Повідомляє ВОЗ. У Хусті проєктують ще одне ноу-хау. В рамках проєкту Smart City в центральній частині міста та парку встановлять нові лавиці. На це планують витратити близько 400 тисяч гривень. На якості відповідальні особи обіцяють не економити. Чим нові лавиці будуть унікальні, розкаже Вікторія Василинець. Сучасна людина намагається йти в ногу з часом, купуючи найновіші електронні чи мобільні пристрої. Більшість людей носять телефони з собою. Однак часто стаються випадки, коли універсальних мобільних батарей Powerbank, які нині теж вже стали необхідністю, нема під рукою. У Хусті вже незабаром цю проблему вирішить завдяки реалізації проекту Smart City. Ми зараз проводимо консультації і готуємо проєкти. Ми б хотіли центральну частину міста, щоб ми могли біля кожної лавочки, щоб наша молодь і наші гості, населення могли зробити, поставити розйоми і зарядити свої, так би мовити, і телефони, і інші електронні засоби, щоб не йти десь у інші, а щоб це було доступно. Називається така розумна лавочка. На ній можна буде посидіти, підключити зарядний пристрій свій любий, зарядити і користуватися. Бо у нас тепер дуже розпространений Wi-Fi, люди смартфонами фотографіруються. Так сказати, на даний момент воно бере дуже багато заряду. Дуже сильно використовується. І тому ми вирішили такі лавочки зробити. Розумні лавиці встановлять не тільки у середмісті Хуста, а й у міському парку. Їх кількість наразі невідома. Проект ще в розробці. Вартість не дуже велика, це порядка 400 тисяч гривень, якщо брати і парк відпочинку, і центральну площу, і приринкову, так би мовити, площу, де у нас центральний собор. Готуємо зараз проектно-кошторисну документацію і також ми плануємо це питання зробити. Тобто це треба робити. Нещодавно у нас відбувся семінар, де ми запросили наших колег із наших міст Закарпаття. Приїжджав Олександр Рябий, куратор. Сказав, що зараз готуються нові проєкти на слідуючі 3 роки, тому ми активно співпрацьовуємо з ними. У міській раді кажуть, ціна на таке ноу-хау ще може коливатись. Все залежатиме як від цін на ринку, так і від якості надсучасного обладнання. А на якості, запевняють, точно не економитимуть. Володимир Кащук також додав, що на цьому впровадження інноваційних технологій у Хусті не припинять. Далі буде. Збірна команда Закарпаття у Кубку України з пауерліфтингу виборола срібло. Змагання відбувалися у Коломиї. Кілька сотень спортсменів з усіх куточків держави приїхали туди, аби визначити володарів Кубка. У змаганнях взяла участь і закарпатська збірна, переважна більшість ліфтерів якої хустяни. У результаті перше місце здобув Богдан Міговк, третє посів Денис Бережник, а на четвертому Сергій Шустур. Ірина Сенкевич виборола друге місце. Віталій Фанта теж має друге. Почесне третє у Максима Офіцинського з Ужгорода. У загальному заліку наша збірна зайняла 2-е командне місце. 25 грудня вже точно буде вихідним. Такий закон опубліковано на офіційному сайті Верховної Ради, який скасовує вихідний день 2 травня і робить 25 грудня святковим неробочим днем. Він набуде чинності вже завтра, 2 грудня. В зв'язку з цим вже в поточному році Різдво Христово за Григоріанським календарем 25 грудня буде вихідним, а День солідарності трудящих замінюється на День праці, та замість 2 вихідних 1 і 2 травня буде тільки один – 1 травня. Таким повідомленням я завершую випуск, а вже завтра я розповім вам про таке. Чотирилапі стражі порядку, поповнення в кінологічному центрі ГУНП Закарпаття, капітальний ремонт опалювальної системи, на Тячівщині модернізують дитячий садок. На цьому у мене все. Приємних вам вихідних та тільки хороших новин бажаю. В студії працював Євгеній Пасічник. Зустрінемось в цій студії вже завтра. Бувайте!